Інтернет-афери «Сучасний вірус». Потерпають маси, антидоту нуль. Ми покажемо вам реальні схеми обману, щоб у пастки аферистів не попали ви. Сьогодні в програмі. Купуючи собаку, як не вляпатись в аферу? То ви купуєте цуценя? Так, я купуватиму цуценя. А скажіть, а ви волосатий? Так, я дуже волосатий. Коли він часто у відрядженнях? Головний приз – це безкоштовний вечір у нашому спа-кабінеті. Вона замовляє йому перевірку на вірність у спа-готелю. Ну, десь так це й було. Приблизно так. О, Боже. Ну, якщо зайшла розмова. Афера з смс-кою від банка. Як допити телефонного афериста? Там же просто багато цифр, що лише будь-які три треба назвати? Ні, три цифри. На зворотному боці картки. Три. А, зачекайте, то це ті, які... Сісі-код? Сіві-код. Всім привіт, це знову ми, аферисти в сітях і наш хакер. Дімон, IT-боб, хакер, член команди, знаходить аферистів у інтернеті, відправляє групу на розслідування, хакає для розваги телефон Крістіни. Так, я так. Це ніяк не можу звикнути до твого епічного цифрового голосу. Таке відчуття, що з ліфтом розмовляю. Ліфт прямує вгору. Нарвайся. Ні-ні-ні, от хто нарвався, то це продавець породистих собак. От як вас можуть кинути на 11 тисяч гривень під час покупки звичайного цуценя? Чудовий тролінг афериста. Уяви собі, мого знайомого кинули на гроші, коли він купував цуценя. Електронні афери – це справжня проблема сучасного світу. Навіть я, коли шукала Сару... Ну, слухай, там ці об'яви через одну реально фейкові. Я розумію, що таким чином безкарно обманюють багатьох людей. Гаразд, спробуємо купити, наприклад, шпіца. Ну, ці помаранські шпіци, ті, які... Коштують нічого собі. 72 тисячі гривень? Скільки? Це що, Феррарі чи собака? На ній на роботу можна їздити? Мамо мила. Господи. Дивись, 11 тисяч. 72 і 11 тисяч. Це ж точно гачок. Ковтнемо? Зараз я дзвоню. Алло? Алло, добрий день. Я б хотіла придбати цуценятко. Мені сподобались ваші помаранські шпіци. Добрий день, так, звісно. Ой, чудово. А коли можна приїхати подивитися? Просто теж з Києва можу під'їхати. Річ у тім, що, розумієте, ми переїхали до Полтави переїхали. А у мене, до речі, саме в Полтаві мешкає брат. Я можу йому подзвонити, він приїде до вас, подивиться, зробімо так. Коли вам зручно? Без проблем, але ви розумієте річ у тім, що наш розплідник знаходиться під Полтавою, а не в самій Полтаві. Він у селі, у Полтавській області. Щоб цуценята там на свіжому повітрі росли та раділи життю. А, зрозуміло. Тобто навіть не в Полтаві. А можна якось... Ну, а як тоді його можна подивитись? Я ж не можу купити на осліп. Це ж не каструля, розумієте? В принципі, я можу вам прислати відео. На Viber надіслати. Ага, на Viber. А ви просто зараз можете надіслати, так? Так, звісно, просто зараз. Коротше, зараз він мені надішле відео, яке сам, напевно, виманив у когось продавця під виглядом покупця. Бо йому простіше подзвонити продавцеві і сказати: «Зніміть мені вашого милого цуцика. Я з іншого міста та хочу подивитись». Ми ж не перевіримо, що він мені зараз надішле. Уті-путі, яка лялечка. Уті-пусі-пусі, пусі-пусі. Це ж просто істерика, розумієш? Так, мочи. Мочимо. Передзвонюю.
Алло. Алло, Олександре. Дуже дякую за відео, я його отримала. Досі під враженням, цуценя просто неймовірне. Я маю лише одне питання, вони точно породисті? Адже ціна не дуже висока. Дивіться, пані, справа в тому, що я збираюся переносити свій бізнес та летіти за кордон. Відповідно, хочу їх продати якнайшвидше. А, я зрозуміла. Я просто хочу купити у вас хлопчика. Хочу назвати Кирилом. Кирило, вам подобається ім'я? Я не Кирило, я Олександр. Я розумію, що ви Олександр, ви не подумайте, я собаку хочу назвати Кирилом. Мені просто подобається ім'я, здається, це так симпатично. Ну, то ви купуєте цуценя? Так, звісно, я куплю його. А як ви доставляєте в інші міста? Ви мені надсилаєте передплату, половину ціни. Так би мовити, бронь за цуценя. І я вам кур'єрською службою відправляю. Кур'єрська служба? Але я ніколи не чула про таку. Я постійний клієнт цієї служби доставки. Вона перевірена, а сама фірма є в Гуглі. Це офіційний привізник тварин в Україні. А, гаразд. Та все ще є якісь гарантії, що ви мене не обдурите? Який мені сенс обманювати? У мене відомий розплідник. Ризикувати своїм іменем? Заради чого? Заради ваших 7000 гривень? Якщо ви сумніваєтесь, ви можете не купувати, у мене їх швидко розберуть за таку ціну. Я, звісно, хочу купити, ви не подумайте. Вони мені дуже подобаються. Цуценята справді дуже милі. Я з них шапки роблю. Шапки? Так. Розумієте, я просто майстер хендмейду. Роблю шапки зі шпітів. Розумієте, це дуже елітні шапки виходять. Вибачте, я вас не розумію. Ні, ви не подумайте, я не собак роблю. Я роблю з їхньої шерсті шапки. Я їх голю, потім в'яжу шапки. Я, до речі, можу навіть вам його повернути лисого. Ви можете його як щура, наприклад, продати. Подвійний прибуток буде. Я не розумію. Так, ну це розумієте, це такий, ну це зараз дуже популярний напрямок. А от навколо дубки в нього і от під яйцями в нього там довга шерсть. Що? Не зрозумів. Ви знаєте, якщо справді довга, я куплю навіть не за 11, а за 15. Просто у них насправді там, навколо дубки та на яйцях, дуже ніжна шерсть. Я з них на цюцюрники шию. Що? На цюцюрники. Це, ну ви розумієте, на чоловічий орган. На цюцюрники зимою йдуть взагалі як гарячі пиріжки. Розумієте? Звісно. Ви зараз серйозно? Ні, от ви зараз смієтеся, а я вам серйозно кажу. Зимою у мене просто міністри, депутати, герцоги, шмерцоги, всі просто стають у чергу за цими нацюцюрниками. Мої нацюцюрники на вагу золота. Ну, тобто не мої, а зі шпіціл. Я вам його готова навіть подарувати. Вам у ньому буде комфортно, вам не буде холодно. Головне, у вас на піс... Та ні. Тобто, там не буде нічого... Мені нічого дарувати, розумієте? Не треба. Мені так, не розумієте, потрібна, це просто медичне... Адже собача шерсть, вона ж має медичні властивості. Я розумію, та мені це не потрібно. Ви марнуєте мій час. Ви купуєте цуценя? Так, я купуватиму цуценя. Скажіть, а ви волосатий? Та я дуже волосатий. Зараз, секунду. Це чудово. Просто, я ще просто шию з людського волосся також. Ну, загалом я можу доплатити вам ще 2000 гривень, якщо ви мені надішлете пух з носа. Що? Пух із носа. Ну, там же у всіх пух є, а ви до того ж волосатий. Ти що, геть здуріла? Так. Який ще пух із носа? У тебе зовсім дах поїхав. Що, шкода пух? А людей тобі не шкода? Ти ж аферист, вилупку. Намагався мене на цуценя розвести. Слухай, ти взагалі, я тебе знайду і...
дивіться далі. Коли він часто у відрядженнях? Головний приз – це безкоштовний вечір у нашому спа-кабінеті. Вона замовляє йому перевірку на вірність у спа-готелю. Ну, десь так це й було приблизно так. О, Боже. Ну, якщо зайшла розмова... Афера з смс-кою від банка. Як допити телефонного афериста? Там же багато цифр, просто що, лише будь-які три треба назвати? Ні, три цифри. На зворотному боці картки. Три. А, зачекайте, то це ті, які... Сісі-код. Сісі-код. Дімоне, ну, ти сьогодні в ударі. Що? Ну, ти якийсь блідий, ніби десь вдарився, або побачив щось страшне. А зараз побачу. Ну, хай ти бігрець, Дімоне, ти знову хакаєш мій телефон? О, то це ж фото, де я найкраще взагалі вийшла. Диви, яка макіяж. Посмішка. Усари. Я думаю, до речі, що такі от фото, де, наприклад, палець затуляє або там собака, є в кожного. О, як і кожен може отримати смс. Вашу картку заблоковано банком. Це афера. Як не втратити після цього всі свої гроші, подивіться далі. Коротше, отримала смс, як і вся країна. 5 разів. Хоч і 5, але країна вірить. Шановний клієнт, ваша картка тимчасово заблокована банком. Баланс 0-0. Тут людина. Паніка. Деталі за номером. І вказаний номер телефону. Насправді це смс від шахраїв. Розраховано на паніку. Я передзвоню, де мої гроші, о Боже, допоможіть, будь ласка. Людина, не задумуючись, передзвонить, тому що вказано номер служби безпеки банку. Ну а насправді на тому кінці дроту хто? Аферисти, яким ми зараз передзвонимо. Все, я дзвоню. You light me up inside and make me come. Центральна служба безпеки банку. Мене звуть Сергій. Чим я можу допомогти? Алло, здравствуйте. Я просто щойно отримала смс і от вам передзвонюю. Про те, що мою карту заблоковано. Зараз перевіримо. Коли ви востаннє користувалися карткою? Вчора. А некоректні списання за карткою останнім часом не помічали? Та ні, ні, нічого не списувалось. Так, дивіться. Система виявила стороннє втручання за вашою карткою. Хтось намагався зламати вашу картку через інтернет. Щоб Боже, що ж мені робити тепер? Щоб повернути доступ до вашої картки, вам потрібно зараз пройти верифікацію користувача. Потрібно буде відповісти на декілька питань, щоб пройти верифікацію. А, ну так, я можу, звичайно, я готова. З метою безпеки та звірки даних назвіть повні прізвище, ім'я та по батькові. Мальвіна Мамедівна Черепадло. Ну, ви знаєте, просто у нас в селі дуже модні такі оригінальні імена. Ясно, Мальвіна Мамедівна. Щоб розблокувати вашу карту та завершити верифікацію, назвіть повний номер карти та залишок коштів на ній. Хвилиночку. 813-15-18. Перевіряю. Перевіряйте. Так, усе вірно. А тепер термін дії. Так, 01.25. Угу. Правильно. Скажіть, ну, який залишок у вас на рахунку? Залишок на рахунку 14 тисяч гривень. Правильно. І для завершення верифікації назвіть три цифри на зворотному боці карти. Мочи.
Заждіть, ну, а ви точно з банку, так? Ну, так. Слухайте, як добре, що ви подзвонили. До мене щойно дійшло. Я ж сьогодні просто... Уявіть собі, сьогодні... Вранці встало о 6 ранку, нагодувала порося Геннадія, ну і курея, а потім виходжу на город, щоб ви розуміли. Паня? А там щось упало? Дівчино, ви розумієте, що шахраї скористаються вашою карткою? Негайно скажіть мені 3 цифри. Я розумію, але ви розумієте, це також дорого. Там пропелер. Який пропелер? А від НЛО. Який ще пропелер може бути? Цифри. Я розумію, що це можна буде продати за рік, за мільйон доларів, наприклад. Я можу це до вас у банк покласти. Ну, я відкрию у вас дорогий рахунок. Я назву вам 3 цифри, та мені це питання також важливо. Дівчина, мені реально вам потрібно зараз пройти верифікацію і назвати 3 цифри з зворотного боку карти. Ну, давайте, щоб я просто була спокійна. Ви зможете відкрити такий рахунок, щоб я поклала на нього цей пропелер? Що? Там якийсь космічний рахунок, наприклад, у вас є? Так, треба уточнити. А, ну, ви просто якнайшвидше, будь ласка, уточнюйте, тому що воно, він випромінювання дає, розумієте? У мене тут навіть всі ноги з волосся впали. Ой, волосся з ніг повипадало. Ви не уявляєте, телефон заряджає. Дівчино. Так. Шахраї зараз скористаються вашою карткою. То чи можна космічний рахунок? Ви казали, що дізнаєтесь, то можна відкрити? Гаразд. То можна? Я не знаю. У нас є спеціаліст. Добивай. Космолог. Я по телевізору чула, це у вас космолог, так? Так, є. Скажіть, ну, а... Виїзд космолога, він платний, він коштує 4 тисячі гривень. 4 тисячі. А я... Ого. Ну, гаразд, у мене просто є ще важливе питання. Ну, я слухаю. А космолог симпатичний? Просто розумієте, я вам поясню, у нашому селі нормальних симпатичних чоловіків просто немає. Взагалі жодного. Прийшліть мені, будь ласка, симпатичного космолога. Заплачу ще на 1000 більше. Я для вас зробимо. А космолога прийшлете? Я зробимо. Прийшлемо. А давайте тоді двох. Розумієте, щоб я могла вже обрати? Хто знає, може один кривий та негарний? Може в нього там волосся з носа стирчить? Я таке не дуже люблю. Знаєте? А я за двох вам заплачу, розумієте? А знаєте що? Навіть ви приїжджайте. У вас, Сергійку, у вас такий голос приємний. Я вже собі уявила, знаєте, вас і себе на огороді в грізних позах. О май гош! Дякую, звісно. Я на роботі. Ну, вибачте, нещасна я жінка, розумієте? Я все розумію. Всі приїдуть, але... Гадо! Зараз треба назвати 3 цифри. Ззаду картка, розумієте? Ззаду сказати 3 цифри, так? Будь-які 3 цифри сказати ззаду. Ну, 3 цифри. Там же просто багато цифр. Що, лише будь-які 3 треба назвати? Ні, 3 цифри на зворотному боці карти. 3! А, зачекайте, то це ті, які... Сісі-код? Сіві-код. Сі-ці-сі-ці... Ну, а, ви сі-сі-сіві, а я завжди сі-ці. Які сі-ці-сіві, сіві-код? Там 3 цифри всього. Вибачте, я просто завжди ці-ці називала, та я не знала, що це сіві-код. Чому ви одразу на жінку кричите? У мене зараз, до речі, ледве циця не вивалилась. 3 цифри. Я вже забуваю. 1, 2, 3. Програму «Аферисти в сітях» дивись! Аферисти Хренов, який представляється банком і шле липові смски! Нічого не... Що? А нічого! Це програма «Аферисти в сітях». Я взагалі вперше зустрічаю такого тупого афериста. Це ти? Я? Ти? З нового каналу? Ну, саме так. Та я просто в шоці. Це справді ти? Це я... Тебе намагався обдурити?
Ну, а чому це намагався обдурити? Це ми тебе... Обдурили. З космологами, до речі. Я думаю, що за б***ла тітка. Хлопці, берегте всі тя. То там ще інші хлопці є. У мене істерика. Хлопці теж сидять на телефоні. О, вони всі банкіри. Так, треба закінчити. Отже, друзі, коли ви отримуєте таку СМС, найголовніше, що треба зробити, не панікувати та не передзвонювати за номером, вказаним у СМС, а взяти картку свою, перевернути та подзвонити лише за цим номером телефону. Так, так, так. Тоді ви точно потрапите до свого банку, а не це. Хлопці, хлопці! Дімоне, а ти коли-небудь уявляв мене в купальнику? Тільки без. Що? Та я жартую. Просто збираю твоє обличчя для мене. У мене кожного ранку такий мем, коли я проспала. О, до речі, про спа. Наступна перевірка на вірність просто була у спа-зоні, де я була у малюсінькому купальнику, а він у відрядженні. І ми випадково зустрілися у спа. Тет-та-тет. Коли він часто у відрядженнях? Головний приз – це безкоштовний вечір у нашому спа-кабінеті. Вона замовляє йому перевірку на вірність. Боже, у нього халат просто... У спа-готелю. Ну, десь так це і було. Приблизно так. О, Боже. Ну, якщо зайшла розмова... Чи поведеться він на запальну клієнтку спа? А можна детальніше? Можна, але ви не про те подумали, одразу скажу. Насправді я ворожу по коліну. По коліну? Якщо вона відкриє йому одну таємницю. Тоді я маю для тебе особливе передбачення. Яке? Сьогодні в нас особлива перевірка на вірність. Тарі-татунчики, тарі-та-та. Не тому, що я в класному настрої. Пум-пум. А тому, що поруч зі мною... Справжня лялечка. Так, це замовниця перевірки з Чернігова. Точніше, це. Алло? Алло, Катрусю, привіт! Ти от зараз у Чернігові, та водночас у мене в машині. Я тобі скажу, що ми тебе гарно вдягнули. Я не знаю, ти бачиш, ось у рожевій курточці ти. І хоче нарядна Катя перевірити свого хлопця Єгора. З яким разом вже 4 роки. Він взагалі-то займається кондиціонерами, постійно їздить на гарантійне обслуговування. Ну що ж, чудово, це хоча б корисна професія. Так, але він постійно у відрядженні. А в нього, типу, об'єкти по всій Україні, так? Тобто він, типу, крутий так, майстер. Так. Їздить на 2-3 дні, і чим займається там вечорами, Катя не знає. І повертається він постійно якийсь підозріло задоволений. Може, він задоволений якістю виконаної роботи? Хоча за 4 роки жодного палива з його боку. Так, як то кажуть, твій черв'ячок, точніше, жіночий тарган такий у модних черевиках... Відчуває, де щось не так. Він тебе десь там штрикає. Я так розумію, нам треба перевіряти його у відрядженні. Тобто, коли він приїде, він їздить до Києва взагалі? Так, він дуже часто їздить до Києва. До речі, відрядження у нього за 2 дні. Він якраз туди й поїде. Мені треба від тебе дізнатись, в якому готелі він зупиниться. Напевно, вони заздалегідь бронюють номер. Так, гаразд, я дізнаюся. Але тобі треба буде приїхати з Чернігова, ти розумієш? Ну, я так швидко не зможу. Ні, просто зараз не треба приїздити. Хай їде, а я потім теж швиденько приїду. А тут вже за відрядженого візьмемося ми. Сьогодні я випадкова відвідувачка спа-центру в готелі, в якому зупиниться і Єгор, хлопець Каті. Спа-центр буде для нього сюрпризом, як і я.
Звісно, вся спа-зона, як завжди, в прихованих камерах. А на закуску його чекає зона X. І за всім цим буде спостерігати його дівчина Катя. Я так нервуюся, це просто жах якийсь. Як витримати? Яка чекає в окремому готельному номері. Ну як ти? Та нормально. Нормально доїхала? Нормально, швиденько. Так ти так. Швиденько з Чернігова. Але її Єгор про це не здогадується. Я готова, ми готові, всі готові, та його ще немає. Так. Але ми так прикинули, ти сказала, о котрій він виїхав, тож десь хвилин за 30-40 він має бути. Удачі. Тобі теж удачі, щоб все було дякую, добре. Все так, дівчата, я побігла. Камери ще зранку встановлені на ресепшені. Всі у повній бойовій готовності. Чекаємо лише на Єгора. І за півгодини. Боже, це він. Здравствуйте. Доброго дня. Ваш паспорт? Броня. Єгор. І поки його оформлюють, в гру вступає наша Аня. З приїздом. Дякую. В ролі другого адміністратора. У нас сьогодні розіграш. Дуже цікавий. Так, і що там буде? Розігрується головний приз. Це безкоштовний вечір у нашому спа-кабінеті. Джакузі, масаж, сауна. Можна взяти участь? Звичайно, давайте. Задарма, чому б не спробувати? Скажи, так? Ну-ну. Виграли супер вечерю в спа. Я ж казала, що вам пощастить. У вас сьогодні не лише безкоштовна вечеря, ви також можете обрати напої. Все за наш рахунок. Все за наш рахунок. Оце так. І він просить записати на 20.00. Ви плавки взяли, до речі? Ви ж будете купатись? Звісно, що ні. Ні, зима, все ясно. Якщо треба, у нас є нові плавки. Можеш подивитись, будь ласка? Очманіте, ви все придумали. Ну, треба було його 100% заманити, розумієш? На все готове. Ось тобі і напої, і плавки. Хопа! Який у вас розмір? У мене L. А що, у нього не L? Так, L. А чому ти тоді так? Ось чому ви все про нього розпитували? Розмір L підходить? Мій улюблений колір. Чудово. Ось бачите, я ж кажу, ви везунчик. Візьміть, будь ласка, чекаємо вас у нашому спа сьогодні о 20.00. Дякую, дівчата. Так, здається, він у повному шоці. Ще й труси йому подарували. Ми постаралися. І задоволений або шокований Єгор йде в свій номер. Я чекаю на Єгора в спа. І він за годину виходить. А звідки у нього халат і капці? Це все надається в готелі. А. Кріс, він іде до тебе. Так, зрозуміла. То це вона в купальнику його зустрічає? А що, в шубі його зустрічати у спа? Привіт. Привіт. А ви масажист? Ні, я в спа. Взагалі-то я теж у спа. У вас на котру годину? У мене на 8. У мене теж на 8. А я ще думаю, що це за вечеря? Це, напевно... Була моя. Ну, тоді була я, моя. Мабуть, зараз... Була моя. Подзвоню адміністратору, дізнаюсь, що відбувається. Добрий вечір. Це Крістіна з 407-го номера. Так, яка зараз у спа. О, так він взагалі на неї не дивиться, глянь, втупився в телефон. Ну, можливо, вона не справила на нього враження. Красунчик. Ви розумієте, тут просто молодий чоловік, симпатичний. Він просто теж на 8 годину. Зрозуміло, буває. Що там? Ну, там якась новенька дівчина, вона дуже вибачалась. Просто вона записала нас на різні дні, але на той самий час. Отже, скоро прийде масажист, і тоді нас розведуть по різних кімнатах. А поки, власне кажучи, нам треба дочекатись масажиста. То це що, вони разом будуть чи? Саме так і задумано. Ну, подивимось, якщо він її не вижене. Боже, у нього халат просто... А вечерю з дороги ніхто не відміняв. Приємно дочекатись масажиста в такій гарній компанії. Ви знаєте? Добрий вечір.
Вітаю. Комплімент? Так, це від нашого готелю за те, що сталося непорозуміння. О, нічого собі. Це вам як вибачення. Я допоможу. Дякую. Давайте. Коротше, нас затарили по повній. Тепер, як то кажуть, сам Бог наказав скласти мені компанію. Та я не проти. Посадьтесь ближче, ви так далеко сіли. Чи ви хотіли, щоб мої ноги помістились на всю довжину? Навіть не подивився. Та ну, не подивився? Взагалі? Так, на мої ноги не глянув. Дивиться в тарілку. Що ж, давайте знайомитись. Крістіна. Єгор. Дуже приємно. Будемо знайомі. Ну, що ж, тоді пригощаємося. Ви вино? Так, а ви будете вино? Я буду не вино, а я буду віскі. Ви ж випиваєте трішки? Так, у хорошій компанії завжди. А от до чого це призведе? У жінок теж пельменчик є. Що-що у жінок є? Пельменчик? А поки він ні сном, ні духом, що це насправді перевірка на вірність. Як несподівано. Несподівано для мене, скажімо. Для мене теж, чесно кажучи. Для вас теж? Я взагалі-то вдягнулася така, думаю, зараз для інстаграма, сторіс, гарний басейн, все таке. Слухайте, як ви ставитесь до того, що чоловік робить селфі? По-перше, треба уточнити. Що різні саме? Чоловіки бувають, різні селфі. Я тут такого так. В інстаграм просто надивилася. Сьогодні вранці було дуже оригінальне селфі, де я не знаю, що він фотографував. Я дуже перепрошую. Ага. Ну, десь так це і було, приблизно так. О, Боже! Ну, якщо в нас зайшла розмова, я не знаю, можливо, він у світло майбутнє дивився в такій позі. Ні, я люблю дивитися на жіночі селфі. А. Що? Я вам можу організувати селфі. Ну, звичайно, не таке. Таке ви вже бачили. Давайте спочатку познайомимось. Давайте, я вгадаю, вас звуть Єгор. Ви дуже здогадливі. Бачите, я вас гарно так знаю. Так вгадали, Єгор. А тепер ви вгадайте, як мене звуть. Я краще не вгадуватиму, а просто спитаю. Ми познайомились 5 хвилин тому. Він усе забув. Що забув? Він забув, як її звуть, ти розумієш? Взагалі, цьому чоловікові, здається, зовсім байдуже. Ні, ну... До неї. До неї. Здається, в мене сьогодні повне фіаско. Це буде найкоротша перевірка у світі. Щоб зам'яти цей казус, пропоную випити. Чесно, ви мене так зарядили одразу ж. За нас, за вас. За нас, за вас. Боги, він навіть не дивиться на мене. Ну, якщо вже такі справи, а ви звідки приїхали? Я з першого поверху приїхав. Блін, чи не стібає він мене? Ну, а заправлялися ви, напевно, на трасі на Глобин? Там бензин не дуже. Ясно, не вставляю я його, але я ще не здаюся. За вас. За нас і за поїзди. Якщо чесно, я щойно з дороги. А, зрозуміло. Так. Він таке не їсть. А яке їсть? Пельмені. Пельмені їсть, пельмені. Так? Так. Ой, мій, пельмені. До речі, теж пельмені обожнює, правда, смажені. Та цей хоч і заморожені жере. Звісно, які провокації, якщо він голодний і злий. А ви звідки взагалі? А я взагалі з Запоріжжя, як там, суворе місто промислової індустрії. От я сказала, кажіть, а ви звідки? Крім того, що з першого поверху, я пам'ятаю. Крім того, що з першого, я ще з Чернігова. Тепер я знаю, що в Чернігові такі ефектні та цікаві чоловіки. Бачиш, вона вже заграє, починає до нього загравати. Я от з'їздила б туди, погуляти, наприклад. То приїздіть, Чернігов буде радий вас бачити. Ну просто Чернігов вже приїхав сюди, тому так, я вже рада бачити Чернігов. Але поки для нього головна – тарілка. А в Запоріжжі, між іншими, погуляти немає з ким. То ви сюди погуляти приїхали? Женихів пошукати? А це що, його цікавить? Ну, взагалі, так. Звісно, хороша версія, але насправді ні. Я приїхала, щоб знайти клієнтів. Насправді, зараз для нього буде шок. А можна детальніше? Можна, але ви не про те подумали, одразу вам скажу. Насправді я ворожу по коліну. По коліну? А що таке буває? Зараз дізнаєшся.
Впевнена, колінки нас зблизять. По-перше, про таке чую. Знаю, ворожать на хіромантія каві. Є? Хіромантія – хороше слово. По хіромантії, по каві. Навіть дупологія. Дупологія? Це ворожіння по дупі. А може тоді яйцецькологія? Ні, ну ти знаєш ідейно. Йому б сподобалось. Він би тобі ворожив, так? Господи. Просто це, скажімо так, вузька наука, це як, знаєте, от... А до речі, можна на ти? Так. Ой, дуже приємно. А я продовжую Єгора інтригувати. Я ворожу по коліну. Так. Це називається геномантія. Тому що латиною гену – це коліно. Чому ти смієшся? Ти смієшся, я одразу розумію, що ти думаєш, сидить тут і верзе якісь нісенітниці. А я несу, бо геномантію ми вигадали. Для чого? Ні, ну насправді на коліні, справді, дуже багато індивідуальних ліній. Ні, якщо ти хочеш, я тобі зараз покажу, як це працює. Та я не проти. Ну що ж, принаймні я заінтригувала. Давай туди пересядемо, там краще світло. Я зараз тобі покажу. Та сідай поруч, чи тобі треба поаплодувати? Аплодувати? Я можу станцювати. Нічого собі. Цікаво, це віскі чи флірт? О, тут просто потрійні гамаші. Так, так. Гумор – це добре. Коли дівчина з гумором – це просто чудово. У тебе просто і термобілизна тут хутряна. У мене все разом. У тебе хутряний комбінезон. І в лісі, і в горах ніде не замерзну. Ну, поки ми з ним ржемо, як старі друзяки. Але це поки. Так. Так, давай, ну, спочатку ще трохи вип'ємо. Якщо вже я все це слухатиму. Готуйся. Давай. І зараз в нього буде шок. Отже, коліна. Мені просто справді потрібно лінії роздивитись. Голити не треба нічого. Навіщо псувати гамаші? Отже, перше, що можу тобі сказати, тобі 34 роки. Народився в червні. А, і тут я інфу всю здала. Так, ми заздалегідь все розпитали у Каті. Знак зодіаку – близнюки. Так, але як це ти... А він реально в шоці. Улюблена їжа, ти любиш щось мучне з м'ясом, ну, можливо, пельмені чи манти, щось таке. Ти що, дівчина Кашпіровський? Звідки все це знаєш? Ну, щоб ти зрозумів, отут на коліні є зона уподобань. Mm-hmm. Я зараз отак зробила щипковий рух, а там такий пельменчик вийшов. Тобто там справді, там є своя інформативність. У жінок теж є пельменчик. Що, у жінок також є? Ні, нічого, продовжуй. Пельменчик? Ти про зону вподобань? Так, я про зони, продовжуй. Але розмови пішли цікаві. Ну, якось він з'їхав з пельмешки, тоді трохи ще пограюсь в екстрасенса. Знаєш, що я бачу? Я бачу, що я не бачу твого апендициту. Тобі його вирізали. Ще в ранньому віці. Я не знаю, ти підказки тут бачиш? Підказки будуть попереду. І питання, чи він їх зрозуміє. А там є червона кімната. І ми там з тобою займемося. Отже, я багато чого можу побачити. У мене знову все дивить. Що таке? Боїшся, що я щось не те можу побачити? Щось компрометуюче? Та чому ж? Ти все можеш побачити. Я в шоці. Нічого собі натяк. А поговоримо про гордість. Ти мене заінтригував, як я тебе колінами. Ну що там, де наш масажист? Так з'їхати з теми? Я зараз не беру адміністратора. Він мене інтригує? Я поки поплаваю. Добре, давай. Чи тролить? Звісно, я б сама передзвонила, адже в нас тут запланована провокація.
Алло, це Крістіна. Ми хотіли дізнатись, де там наші масажисти. А як це? Тобто їх не буде? На завтра, так? Щось у них там сьогодні все не так, як треба. Масажистів не буде. І зараз Єгор може піти. То от. Нічого страшного. Ми без них обійдемося? Звичайно. Тепер перевіримо, чого він залишився. Саме час зблизитись. Я допоможу. Холодна! Яка холодна вода! Чому ж він не йде звідти? Так, тримаю. Вода холодніша, ніж я очікувала. Я потримаюсь. А тут можна постояти? Та що ж таке? Тут немає дна. Я розумію, що це не схоже на зваблення, але зараз я зберусь. О, зараз спробую. Відпускай. Відпускай, о, чудово плаваю. Ну ось нам майже масаж. Масаж водяний. Але, здається, йти Єгор точно не збирається. А ти мене що, висаджуєш? Ну, з корабля? На бал. Тому час головної провокації. Ой-ой, плавочки втікають. Навіщо ти мене сюди посадив? Я? Та так, просто. Катю, присядь, ти зараз усе пропустиш. Я вже все побачила. Не все, адже просто зараз головна провокація. Тоді я маю для тебе особливе передбачення. І яке ж? Скажу тобі, що найближчим часом тебе може чекати дуже гарячий сюрприз. Я про те, що твої пустотливі рученята, оці от, можуть зачинити двері, і тоді ми залишимося вдвох. А там є червона кімната. І ми з тобою там займемося... Годиться. Лігор! Оця з кольоровими дверима! Господи! Ти ідіот! Та це вона навмисно! Я тобі зараз покажу! Тихо, тихо! Я тобі спокійно, зараз... спокійно! Не треба, не треба! Все, Катю, заспокойся! Ти лупок! Програма «Аферисти в сітях» на новому каналі. Катя замовила перевірку на вірність. Все! Це все! Гей! А ви бережіть себе і свої гроші. А нам побажайте вдалого улову, щоб аферистам був... A game over.